У Німеччині хочуть заборонити пластикові пакети. Відповідну законодавчу базу наразі напрацьовують у Міністерстві довкілля та ядерної безпеки, заявила його очільниця Свенія Шульце. За її словами, в країні вже 3 роки успішно діє угода з підприємствами. За нею місцеві супермаркети стягують з клієнтів додаткові кошти за пластикові торбинки. Тепер хочуть підписати ще один документ, який заборонить пакувати туди фрукти та овочі.